Уже традиційно 9 березня, у день народження Тараса Шевченка, в обласному центрі вшанували пам'ять Кобзаря. Щороку приходимо, щоб вшанувати пам'ять Шевченка. Любимо його, вважаємо, що він дуже актуальний сьогодні. Прийшли сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка, нашого народного поета і художника, і революціонера, можна сказати, народного діяча. Я завжди приходжу до Шевченка, і не тільки в ці дні. Шевченко для мене дуже дорога людина. Окрім того, що геніальний поет і пророк України, духовний предтеча всіх українських прогресивних революцій. Рядки із віршів Шевченка, котрі написані понад століття тому, актуальні і сьогодні. Вони вже не раз надихали українців на боротьбу за людські цінності. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.